Бучанську завалилася 10-тонна опора найдовшої у Європі канатної дороги і впала поруч на приватні садиби городян. Підприємці, які купили канатку з банкрутілої Лисичанськсоди, почали різати її на метал. Опора не витримала навантаження і завалилася. З людей ніхто не постраждав, але понівечені дахи прилегли будинків і у деяких потріскалися стіни. Та про компенсації підприємці і чути не хочуть. Найдовша у Європі канатна дорога завалилася просто на оселі Лисичанців. Десятитонна опора не витримала навантаження, і конструкція та захисна сітка впали поруч із приватними будинками. Багато городян напередодні телефонували у виконком і комунальникам із повідомленням, що канатку ріжуть автогенами на металобрухт. Однак демонтувальники переконували, роботи безпечні. Коли ж підвісна дорога завалилася, від удару здригнувся весь район. По моїй так версії, спасло дерево, яке росло, немножко вона дала направлення, лягла вона між домом і кухнею. По моїм підсумкам, більше 10 тонн веса. Був удар о землю і пішли тріщини по дому. До жителів, чиї оселі постраждали, спочатку прийшли власники канатки, але почувши про компенсації, зникли. Журналістами спілкуватися відмовляються. Довжина підвісної дороги гіганта радянської промисловості заводу «Лисичанськсода» – 50 кілометрів. Нею у вагонетках доправляли на завод «Крейду». Після банкрутства підприємства канатку продали донецькій фірмі. Та почала її демонтувати, ріжучи на метал. Це була одна з найдовших канатних дорог в Європі. Над домами, так. Все остальное вони вже розібрали. В ході досудового розслідування буде встановлена сума з спричинених збитків. А також будуть вжиті заходи щодо їх відшкодування потерпілим особам. Зараз роботи з демонтажу канатки власник призупинив. Однак небезпека лишається. Рештки дороги нависають над оселями людей та газогоном. А влада на вимоги втрутитися і захистити людей не реагує. Андрій Шаповалов, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV».